замах на першого помічника Зеленського. Версії поліції, обставини злочину, реакція політиків і самого президента. Про Донбас із Гутерешем, про Крим і газ з Ердоганом. На черзі виступ Зеленського з трибуни Генасамблеї ООН. Подія, яка вплинула на перебіг європейської історії. На Буковині відзначають 400-річчя Хотинської битви. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Державна діяльність, тиск на керівництво країни і дестабілізація політичної ситуації. Такі версії замаху на першого помічника президента назвали в поліції. В офісі глави держави напад на Сергія Шефіра вважають спробою демонстративного вбивства. А сам Володимир Зеленський пообіцяв нападникам, цитую, «сильну відповідь». Усе, що відомо на тепер про цей резонансний злочин, у матеріалі Тараса Пилипця. Напад стався приблизно о 10 ранку між селом Лісники та Ходосівка на Київщині. Чорна Ауді, в салоні якої поруч із водієм був Сергій Шефір, рухалася в бік Києва. Раптом з боку лісу пролунали автоматні черги. Ось на цій автівці їхав перший помічник президента України Сергій Шефір. На машині видно дірки від куль. Усього здійснили понад 10 пострілів. І, як ви бачите, майже усі влучили у водійське сидіння. У водія поцілили тричі. Попри поранення, він зміг дотягнути автівку до паркувальної зони одного із супермаркетів. Кермувальника ушпиталили. За словами медиків, його життю нічого не загрожує. А Сергій Шефір уже за кілька годин після нападу вийшов до преси. Їхали, вдруг роздались вистріли, ранили водителя. Водитель молодець, поїхав далі. Понятно, що ми ускорились немножко. Было жутковато. Тут же я позвонил в полицию, министру МВД, тут же сообщил, куда следует. Я остановил прямо на дороге, увидел скорую помощь. Завернули її, забрали водителя. У столиці оголосили спецоперацію «Сирена». Нападників розшукують. На місці, куди доїхало авто, працюють слідчі. Щодо версій замаху, то їх у правоохоронців декілька. Усі пов'язані з професійною діяльністю першого помічника президента. Три основні версії, які розглядає Національна поліція. Це в зв'язку з державною діяльністю потерпілого, з метою тиску на вище керівництво держави, і з метою дестабілізації політичної ситуації в нашій державі, в тому числі розглядається версія за участю спецслужб іноземних держав. Справа на контролі. Метою даного злочину було не налякати, а саме вбити першого помічника президента України. І також наголошую, що команду президента не налякати. Ті реформи, які початі, в тому числі по боротьбі з організованою злочинністю, вони будуть продовжені. Президент Володимир Зеленський, який зараз перебуває у США з приводу останніх подій, записав відеозвернення. Пообіцяв нападникам максимально жорстку відповідь. Вважається, що це був замах на вбивство. Одразу після виступу на Генасамблеї ООН я вирушаю в столицю. На міцність нашої команди це не впливає. На той курс, який я обрав зі своєю командою, до змін, до детінізації нашої економіки, до боротьби з криміналітетом, великими впливовими фінансовими групами. Це ніяк не впливає. Тарас Пилипець, Кирило Воронков, В'ячеслав Фролов. Новини телеканал Інтер. Сьогодні другий день візиту Володимира Зеленського до США і головна подія за планом – виступ з ООНівської трибуни. Але що відбувається окрім цього? Які зустрічі заплановані, які вже відбулись? Дмитро Онопченко стежить за всіма подіями. У Нью-Йорку цими днями можна зустріти чи не всіх перших осіб. Ну ось, наприклад, просто на вулиці біля будівлі ООН бачимо турецьку делегацію і самого Реджепа Ердогана. Не те, щоб зовсім без охорони, не та людина, але спокійно спілкується з колегами. Що вже казати про кулуари організації, де глави держав і урядів можуть поговорити без зайвих очей. Якщо вже однаково всі разом до Штатів прилетіли. Це традиція. Кожна делегація використовує цей час у Нью-Йорку для двосторонніх перемов. І якщо вже попри ковідні проблеми західні політики такі прилетіли до
штатів особисто, то у них щільний графік зустрічей до пізнього вечора. Тим паче, що протокольні ОНівські вечері приймання скасували, і це тільки додає можливостей на полях Генасамблеї поговорити з колегами про складні моменти. У сьогоднішньому розкладі Зеленського кілька таких двосторонок. Ранок президент почав у нью-йоркській штаб-квартирі Microsoft, обговорив можливе розширення бізнесу цієї IT-корпорації в Україні, і буквально в ці хвилини триває зустріч із генеральним секретарем НАТО. Пізніше в пана Столтенберга будуть і переговори з росіянами, зокрема з Лавровим, і це важливо, заздалегідь звірити годинники з НАТО і України. З того, що вже відбулося, розмови з нью-йоркськими інвесторами з проханням вкладати гроші в Україні, в ООН були перемовини з генсеком організації Антоніо Гутерешем, там говорили більше про окупований Донбас та гуманітарну допомогу, яку можуть надати Об'єднані Нації. У розмові з турецьким президентом Ердоганом були дві головні теми. Перша – економіка, зокрема ідея постачати скраплений газ з країн Близького Сходу за посередництво Анкари. Ну, а друга – це питання Криму, допомога кримським татарам та політв'язням. Ну, і сьогодні за розкладом день головної промови з ООНівської трибуни. Після обіду за місцевим часом, за Києвом це практично опівночі, черга виступати Україні. За словами українських дипломатів, акцентів у цій промові Зеленського буде три. Щодо протидії Росії, щодо активнішої участі Об'єднаних Націй у вирішенні гуманітарної кризи на українських окупованих територіях і щодо протидії ковіду, допомоги із вакцинами та ліками, яку Україна просить в ООН в межах програми COVAX. Ну, а щодо термінів самого візиту президента, то через останні резонансні події в Україні він може вилетіти з Нью-Йорка достроково. Попередньо навіть йдеться про 10-ту ночі за Нью-Йорком, але можливі зміни. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Індар». І повернемося до України. Сьогодні стріляли і в середмісті Черкас. Приблизно о 10-й ранку автоматичні черги пролунали в кав'ярні неподалік будівлі обладміністрації. Один з учасників стрілянина зазнав поранень. Дорогою до лікарні він помер, так і не отямившись. За словами очевидців, кілерів було двоє. Вони забігли до кав'ярні і впритул розстріляли чоловіка. З місця злочину втекли автівкою «Шкода». Її знайшли за годину спаленою на одному із міських пляжів. Усередині була й автоматична зброя. За даними наших кореспондентів, ім'я загиблого – Михайло Козлов. У Черкасах його знають як одного з кримінальних авторитетів. Поліція відкрила кримінальне провадження, але в коментарях правоохоронці небагатослівні. В даному місці сталася стрілянина. У результаті одного чоловіка було доставлено до 3-ї міської лікарні. Зараз на місці події працює слідча оперативна група, яка встановлює усі обставини цієї події. Правову кваліфікацію ми надамо згодом. На фронті від початку доби 5 випадків порушення режиму тиші. На півдні Донеччини ворог відкривав вогонь з гранатометів і скинув з безпілотників на наші позиції боєприпаси ВОГ-17. Зі стрілецької зброї атакував неподалік Зайцевого, а в напрямку Світлодарська вів прицільний вогонь з великокаліберних кулеметів. Утрат серед українських захисників немає. Докладніше про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Важке свинцеве небо ніби тисне на похмурий степ. Це передові позиції на Світлодарській дузі. Лінія фронту тут вдається вглиб непідконтрольних територій. Ситуація останнім часом доволі напружена. Гадять всього, що в них є, кроме стрілкотні. Дистанція між лініями окопів дозволяє супротивнику частіше застосовувати великі калібри. Днями, наприклад, декілька годин поспіль ворог обстрілював армійців з мінометів. Найімовірніше, хотів знищити бойове обладнання, переконані вояки. На протязі 3 годин противник активно застосовував різні види озброєння, тобто по хаотично розкидаючи снаряди по лінії нашого взводного опорного пункту. Це було ціленаправлене, такий потужний обстріл по всій, можна сказати, по всій лінії нашого взводного опорного пункту з таким більшим наголосом на центральний пост. Так як я повторюся, противник хоче вивести з ладу обладнання для спостереження. Крім того, час від часу впритул до армійських позицій намагаються підходити нечисленні групи ворога. Чи то розвідники, чи то диверсанти. Немножко напряжене. Провоцирують частенько нас. З наступлення темноти починають питатися стріляти. Там от вивозки було десь неділю назад. Тут питались ночі. Два чоловіка було замечено. Пытались зрить-то по балке. Где-то метров, можно, 500, где мы их заметили. Не заметили, может, и ближе были б. Вояки відігнали їх кулеметною чергою. Кажуть, гнітюча осіння погода, звісно, позитиву не додає. У такі моменти допомагає внутрішня мотивація. Втомився. Є деяка втома, але
розумію, навіщо я тут ще роблю, ради кого це роблю. Загалом від початку тижня ситуація на Донбасі дещо стабілізувалася, її контролюють українські військові. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Сполучені Штати нададуть 300 мільйонів доларів військової допомоги Україні. Це на 50 мільйонів більше, ніж планували раніше. Такі поправки до проєкту оборонного бюджету США ухвалили в Комітеті Палати представників. Окрім того, документ пропонує збільшити присутність американських військ у Східній Європі, а також запровадити санкції проти газогону «Північний потік-2» та внести до чорного списку низку російських високопосадовців і медійників. Законопроєкт ще мають схвалити в нижній та верхній палатах Конгресу. Закон набуде чинності після підпису президента. Ураганами по противнику. Українська ракетна артилерія проводить навчання на межі з окупованим Кримом. Відпрацьовують дії на випадок ворожого наступу. Як усе відбувається, дивімося далі. Один залп цієї батареї може знищити ворога на площі 5 квадратних гектарів. Це чи не найпотужніший вид зброї в об'єднаних силах ЗСУ. Випробовують її на адмінкордоні з окупованим Кримом. Тут проходять вишкіл українських артилеристів. Безпілотники наших військ своєчасно виявили висування резервів противника. А підрозділи реактивних систем залпового вогню «Ураган» за лічені хвилини вийшли у визначені райони, здійснили наведення та чітке ураження підрозділів противника. За легендою навчань, противник прорвав лінію української оборони. Наш підрозділ системи залпового вогню готується до бою. Перед тим, як уразити ймовірного ворога, сапери перевіряють територію, звідки наша батарея вестиме вогонь. Їх прикриває піхота. Першому 44-85, 44-85, навестись бусоль. Міл на прийомі. По 16 снарядів зарядити. У Херсонському степу батарея української ракетної артилерії. Система «Ураган». Цей шум, і коли гармати направляюче вистрілює з гармати, це не забуваємо. Це дуже серйозна зброя. Як називають богами війни, все ж таки не просто так. Вважаю, що вона може подавити немалу кількість врагів. Якщо випустити залп, то це буде дуже небезпечно для противника. Наші расчети виконували вправи безпосередньо на вогневих позиціях. Емоції, звісно, під час цього дійства зашкалювали. Це було непередаваємо, але всі справились, поставлені задачею, ми влучили в ціль. За що були похвалені нашим командирам. Такий вишкіл проходять двічі на тиждень. Ракетники переконані. Це дає можливість місцевим жителям почуватися впевненіше. Їм буде спокійніше, коли тут буде стояти підрозділ, який зможе виконати завдання і зможе не пропустити на територію України окупанта. Навчання тримають наших артилерістів у постійній бойовій готовності. Тим часом розвідка уважно відстежує реальну ситуацію з боку окупованого Криму і готова реагувати на будь-які зміни. Геннадій Вівденко, новини, телеканал Інтер. Кабмін пропонує посилити покарання за підробку ковід-сертифікатів. Законопроєкт, який передбачає кримінальну відповідальність за продаж і використання документів про вакцинацію, уряд сьогодні планує затвердити та передати до Верховної Ради. Підробив такі документи – штраф від 170 тисяч або строк до 3 років. Штрафи в тисячі гривень та обмеження волі до 2 років буде передбачено як для людей, які свідомо використовують підроблені документи, так і для лікарів, які свідомо вносять неправдиву інформацію про щеплення. Вибори до Держдуми Росії не визнавати. Так вирішили у Верховній Раді. Відповідну постанову підтримали 322 народні депутати. У заяві парламенту російські вибори вважаються незаконними, а Держдума – нелегітимною. І міститься звернення до міжнародних партнерів із закликом надати оцінку фальсифікаціям та фактам неправомірного голосування. Депутати наголосили на тому, що до виборів залучили громадян зі Сходу України, яким незаконно видали російські паспорти. Наголошується на порушеннях держави-окупантам норм міжнародного гуманітарного права,
Також звертається увага міжнародної спільноти, що чи не вперше в історії Російська Федерація, як одна з держав-членів ОБСЄ, не забезпечила належні умови роботи Бюро з демократичних інститутів і прав людини Організації з безпеки і співробітництва в Європі, що унеможливило спостереження за виборами, за виборчим процесом до Державної Думи Російської Федерації представниками міжнародної місії ОБСЄ. Через міграційну кризу Польща споряджає на кордони з Білоруссю додаткові військові сили. Це 500 армійців і спецтехніка. Польський прем'єр заявив, що його країна має справу з добре організованою акцією, керованою з Мінська та Москви. Нагадаю, після запровадження Євросоюзом нового пакета санкцій проти Білорусі, Лукашенко заявив, що Мінськ не контролюватиме потік біженців, наркотиків і зброї на кордоні з ЄС. І як наслідок, навала нелегалів, які всіляко намагаються потрапити з білоруської території на захід. У Брюсселі такі дії режиму Лукашенка назвали гібридною агресією. Виступити перед світовими лідерами на засіданні Генеральної асамблеї ООН хочуть таліби. Уже навіть призначили свого постійного представника в організації. Про це заявили в листі, адресованому генсеку Антоніо Гутерешу. Ісламісти наголосили, посол Афганістану, якого акредитували на Генасамблею, не може представляти країну на високому рівні, адже його призначив скинутий 15 серпня президент. Скандал довкола підводних човнів для Австралії став однією з головних тем на полях Генасамблеї ООН. Франція вперше за 17 років не представлена на цьому саміті на рівні президента, а європейські лідери скористалися нагодою розповісти американським ЗМІ, наскільки вони розчаровані діями Байдена. Чи піде Євросоюз на примирення зі США, дізнавалася Олена Абрамович. До Нью-Йорка європейські лідери цього разу прилетіли з пересторогою. Кілька місяців тому на саміті G7 у Лондоні вони домовилися з американським президентом об'єднати зусилля в протистоянні Китаю. Тепер, після підписання безпекової угоди США, Австралії та Великої Британії, без участі ЄС, усі досягнення тих перемов знівельовані. І перш ніж просуватися далі з будь-яких інших питань, потрібно розставити крапки над «і». Ми очікуємо відповіді на низку запитань. З однією з наших держав-членів повелися неприйнятно, і потрібно із цим розібратися, перш ніж продовжувати співпрацю. Некоректно США повелися з Францією, вважають у Брюсселі. Париж будував підводні човни для Австралії, проте Вашингтон запропонував Канбері привабливіший контракт, а угоду з французами розірвали. І тут не стільки питання в тому, що сталося, скільки як це було зроблено, наголосила президентка Єврокомісії. Без консультацій, поза спиною ЄС. Нагадав про це австралійському прем'єру і очільник Євроради Шарль Мішель. Прозорість та лояльність – це основоположні принципи для міцного партнерства. І добре, що в нас є нагода з'ясувати всі деталі ситуації. Своє невдоволення станом справ Шарль Мішель вилив американській пресі. Трамп хоча б відкрито не любив Європу, сказав Мішель, а Байден просто увів в оману Францію та інших європейських партнерів щодо індотихоокеанського регіону. Залишив їх поза грою. З новою адміністрацією Джо Байдена Америка повернулася. Це було історичне послання нової адміністрації. І тепер у нас виникає запитання, що означає «Америка повернулася»? Вона повернулася в Америку чи ще кудись? Ми не знаємо. Утім, Джо Байден на зустрічі з британським прем'єром Борисом Джонсоном почав розповідати про майже століття тісного партнерства між Австралією, США та Великою Британією. Запевнив, безпека Тихоокеанського регіону тепер під контролем. Ми продовжимо працювати і сьогодні. Поговоримо про амбіції, заявлені на саміті G7. Ми беремося за нашу оновлену Атлантичну хартію, перетворюємо її на реальні дії. І це відіграє важливу роль у викликах, з якими ми стикаємось. Де серед цих викликів місце ЄС у Брюсселі ще з'ясовуватимуть. Роздмухувати конфлікт довкола субмарин далі європейські лідери не бажають. Дипломати вважають, що все-таки це радше комерційна суперечка між Парижем та Канберою. Президент Макрон досі жодного разу її не прокоментував, на Генасамблею ООН до Нью-Йорка демонстративно не приїхав. Тож європейські лідери мусили заступитися за нього публічно. І вже потім далі налагоджувати зв'язки із США. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
У Росії зник з радарів військовий літак. Ан-26 виконував технічний політ біля Хабаровська. На його борту було шестеро людей, пише місцева преса. Жодної інформації про технічні проблеми від екіпажу не надходило. Ймовірно, літак упав у заповідній зоні. На його пошуки вирушили рятувальники, роботу яких ускладнюють несприятливі погодні умови. Можливо, саме вони призвели до аварії, припускають в екстрених службах. Землетрус магнітудою 5,8 стався на південному сході Австралії. У центрі стихії опинилася столиця штату Вікторія, Мельбурн. Коливання та менш потужні афтершоки відчули до 25 мільйонів австралійців. Це явище для їхньої країни рідкісне. За даними місцевих чиновників, жертв і потерпілих немає. Втім, деякі будівлі частково зруйновані. Вулиці Мельбурна прибирають і досі. Це було ефектно. Відчув, як трясеться мій дім. Схопив свого пса, став з ним біля дверей, і ми разом чекали, коли припиниться трусанина. 183 будинки зруйновані на Канарському острові Ла-Пальма внаслідок виверження вулкана. Магму відкидає на сотні метрів. Вона поглинає все на своєму шляху. Як повідомляють місцеві медіа, лавові потоки перетнули одну із автомагістралей, рух дорогою перекрили. Залишити свої домівки змушені 6 тисяч місцевих жителів. Про постраждалих не повідомляють. Це перше за останні півстоліття виверження на Канарах. Міністр туризму Іспанії заявила, це приголомшливе видовище природи. Мовляв, треба зробити катастрофу туристично привабливою і отримувати вигоду. За ці слова чиновниця потрапила в скандал. Її розкритикували опозиційні політики та ЗМІ. Потоп у грузинському Батумі. Місто накрила сильна злива, вулиці перетворилися на річки, автомобілі затопило, вода на рівні перших поверхів будинків. Постраждав бізнес, у місті проблеми з транспортним сполученням. Півсотні жителів звернулися до рятувальників по допомогу. Комунальні служби відкачують воду в найпроблемніших районах і там, де це ще можливо. 400-річчя Хотинської битви відзначають на Буковині. У Чернівцях організували історичний фестиваль. Публіці представили унікальні артефакти та археологічні знахідки. Також показали, який вигляд мала Хотинська фортеця в 17 столітті. Із головою занурився в історію Іван Сірецький. У вересні 1621 року під стінами Хотинської фортеці гриміла грандіозна битва. З одного боку – армія Османської імперії, з іншого – польсько-литовсько-козацьке військо. Загалом понад 250 тисяч осіб. Хотинське бойовище залишило слід у європейській історії, а ще більше – в українській. Здолати турків допомогло 40-тисячне військо Петра Конашевича Сагайдачного. Якби не відбулася Хотинська битва 1621 року, то невідомо, чи би відбулася Хмельниччина, чи відбулися би події середини 17 століття, чи би був би виступ Богдана Хмельницького і заснування української козацької держави як такої. За 400 років замок під Хотином зазнав серйозних змін. Щоб показати, який вигляд він мав у 17 столітті, художник Андрій Холоменюк створив макет-експозицію. Дуже кропітка робота, дуже складна, займає багато часу, але вона того варта, тому що люди, які будуть відвідувати цей музей, будуть отримати задоволення від того, що не побачать. Митець до деталей відтворив кожну частину архітектурного ансамблю, використовував гіпс, дерево, пінопласт. А Дністер, який омиває фортецю, вилив з рідкого скла. На вигляд доволі реалістично. Хотинська фортеця зазнала серйозних перебудов на початку 18 століття. Це було пов'язано з цілим рядом політичних подій, тому що укріплення потребували певної модернізації. Модель 120 на 105 сантиметрів завбільшки виготовляли півроку, а підготовка ескізів, дослідження історичних джерел тривали аж 13 років. Усе через те, що достовірні зображення споруди до наших днів майже не дійшли. Ми користувалися матеріалами як українських дослідників, які мали археологічні розкопки там, які знаходили артефакти, і відповідно до цього було зроблено, а також молдовських і румунських. Окрім того, в обласному краєзнавчому музеї виставили на загальний огляд експонати періоду Хотинської битви. Представлені як елементи спорядження, зразки зброї 17 століття, безпосередньо артефакти, які були знайдені, передані нам із Хотинської фортеці. Історичний фестиваль, присвячений 400-річчю битви під Хотином, триватиме у Чернівцях до кінця тижня. Музейники приберегли для відвідувачів ще багато сюрпризів і навіть наукових відкриттів. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці.
Робочий офіс за 2 мільярди. Компанія Google купує нерухомість у Нью-Йорку. Офісна будівля розташована на Манхеттені, пише Wall Street Journal. Вартість 2 мільярди 100 мільйонів доларів. І це одна з найдорожчих угод в історії США. Компанія має намір перепланувати будівлю і почати роботу там через 2 роки. Загальна площа приміщень – 120 тисяч квадратних метрів. Тож, як пише видання, навряд чи можна говорити, що культура офісної роботи поступилася дистанційному формату. І на цю годину у мене все. О 20-й дивіться випуск подробиць. Я вам дякую за увагу, бажаю гарного вечора і до зустрічі завтра.